Миша лучна – один з найбільш розповсюджених європейських гризунів. Та оскільки пік активності миші припадає на нічний час, її важко зустріти в природі. Забарвлення хутра дорослих мишей-крихіток яскраво руде, а в молодих тьмяніше – коричневе. Черво біле. Вдень тварина спить у гнізді, звідки вибирається під покривом ночі і вирушає на пошуки їжі. Миша-крихітка – єдиний мишоподібний гризун в Європі, який будує гніздо над землею. Єдина тварина Центральної Європи з щіпким хвостом. Миша-крихітка поширена у Європі та Азії, до північно-східного Сибіру, Якутії, на Далекому Сході, Кореї, Японії. Ізольовані популяції мешкають на південному сході Тибету і в південному Китаї. У деяких районах північно-німецьких низовин зустрічається значно темніший підвид миші-крихітки. В Україні мишу-крихітку можна побачити у вологих місцях, густо порослих очеретом, на болотах і заболочених луках, на берегах струмків і річок. Інколи її вдається зустріти у чагарниках уздовж доріг. Значно рідше щастить натрапити на гніздо миші-крихітки, підвішене до стебел травин на висоті 30-60 см від землі. Його можна переплутати з гніздом ліскульки, що належить до родини вовчкових. Проте гніздо миші-крихітки більше, ніж у ліскульки, і не так міцно прикріплене, тому його легко зняти, чого, звичайно, не слід робити. Взимку миша ховається під купами сухого очерету, в сіні, а в особливо холодні зими проникає в сараї, клуні та будинки. Самці займають ділянки площею до 400 м². А самки значно менше. В природі вагітні самки відганяють самців, в неволі – ні. Миші-крихітки розмножуються дуже швидко. За рік вони здатні мати до 6 приплодів. У кожному з них буває від 3 до 8 дитинчат. Приплоди більші в серпні і вересні. Малюки залишаються в гнізді всього 11 днів. Мати протягом цього часу регулярно виходить на пошуки їжі, проте завжди повертається, щоб нагодувати і почистити своїх дитинчат. Вона поїдає їхні екскременти, щоб запах не приваблював небажаних гостей. Вже через 2 дні після появи на світ дитинчата повзають гніздом. Ще через 4 дні починають самі дбати про свою гігієну. У віці 8 днів вже добре бачать. У віці 9 у них з'являються зуби. Коли дитинчатам виповнюється 10 днів, мати перестає годувати їх молоком і малюки переходять на тверду їжу. У цьому віці вони вперше виходять із гнізда. Через 16 днів молодь стає повністю самостійною. Мати вже готується до появи на світ нового потомства. Досягнувши 45-денного віку, дитинчата стають статево зрілими. У природі лише незначна кількість мишей-крихіток доживає до року. Зазвичай через 6-9 місяців змінюється вся їхня популяція. Раціон миші-крихітки надзвичайно різноманітний. Вона поїдає насіння рослин, різні плоди, ягоди і комах, наприклад, міль, гусінь, коників і жуків. Вибір їжі залежить від пори року. Ранньою весною миша-крихітка охоче поїдає свіжі паростки, молоді бруньки, дерев і кущів. Вважають, що основну частину її раціону складає насіння трав і зернових. Проте збиток, якого миша завдає врожаю, певною мірою компенсується знищенням нею різних шкідників, наприклад, попелиць. Так звана медвяна роса, яку виділяють ці комахи, улюблені ласощі миші-крихітки. Миші також харчуються квітковим нектаром. Щоб дістатися до зерен, захованих у колосках, тварини деруться вгору стеблами. При цьому миша-крихітка послуговується своїм довгим хвостом, який обмотує навколо стебл і так зберігає рівновагу на рослині, яка постійно хитається. Якщо вони харчуються лише насінням і зерном, то денна норма корму повинна складати 30% від їхньої маси.
Цих мишей часто тримають вдома. Вони мініатюрні і можуть жити в невеликих тераріумах. Зникнення виду не загрожує, проте його чисельність постійно скорочується у зв'язку з розвитком сільського господарства.